Поклав на служіння нашій українській державі і на захист нашої з вами рідної української землі. Дуже шкода, що путінська орда забирає у нас найкращих синів і дочок. Бо Господь сказав, що немає більше від тієї любові, як хто душу свою віддає за друзів своїх. Дмитро віддав своє життя за наше з вами майбутнє. За мир з неба і спасіння душ наших, Господу, помолимо. Столом Господа слави, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Шановні друзі, я вас прошу усіх на коліна перед Героєм України. Наша військова сім'я та вінчу прийняла 9 років тому. Зовсім молодого хлопця із щирими очима, який нічого не боявся. Ніколи. Взагалі, важко знайти сержанта, офіцера, генерала, який не був знайомий особисто із да Вінчі. Бо да Вінчі і його вовки робили саму складну роботу. І мені дуже було приємно, коли в перший день Великої війни Дмитро разом з побратимами приєднався до Збройних сил України. Шлях до нашої перемоги, він дуже і дуже важкий. І ціна цієї перемоги – це життя наших воїнів.
кращі громадяни України, які стали зі зброєю в руках на захист своєї країни. Дмитро Кацюбайло був не просто кращий, він був кращий серед кращих. І тому війна забрала саме його. Дуже шкода, брате, що так трапилося. Дуже шкода. У нас було з тобою багатько планів. У нас з тобою було багатько мрій, які ми потроху реалізовували. Але ти маєш бути впевнений, що ми не лише помстимося. Ми ще й обов'язково переможемо. Спи спокійно, друже. Слава Україні! Героям слава! Прощальне слово надається начальнику головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Кирило Богданов. Я добре пам'ятаю його, тому що не раз стикався ще під час 15-16 року. Наші хлопці постійно з ним стикалися в бойових діях. І завжди він був прикладом героїзму. Ніхто в Україні не зможе сказати, що Да Вінчі був якимось іншим, аніж слово «герой». Ми всі маємо це пам'ятати. І пам'ятати, що його життя – це приклад для нас усіх. І жоден з нас не може, скажімо так, втратити ті надбання, заради яких він жив, і, на жаль, заради яких він загинув.